Добрий день! Знову ми на YouTube каналі Лікар Ілящук. І спираючись на те, що було певний цикл лекцій попередніх, я хочу розказати деякі, ми кажемо, цікавинки. Це буде стосуватися і людей, які не мають медичної освіти, ну і ті, що мають освіту. Десь місяці-два тому прийшов до мене пацієнт, йому 82 роки, різке зниження слуху, проблема, жінка, каже, на мене кричить, бо я погано чую. Я в першу чергу за рукою зведу до лікаря. Лор, дивимося, що є пробка, промили. Легше стало. Бачите, кажу, 5 хвилин позора і все нормально. Через 2 дні він приходить, знов сумний, каже, знаєте, став ще гірше чути. Це мене трошки здивувало. Але потім, і так, пробку вимили краще. Крім того, коли промивали, порухалась мембрана слухова і слух покращився. Потім вона знову, як кажуть, перестала бути гнучкою і слух погіршився. І ще, очевидно, є так званий кохлеарний неврит. Це коли слуховий нерв пошкоджений, є постійний шум шиплячий і просто понижується слух. Знаєте, якось було незручно відступати. І я вирішив, з методом суджок, попробувати вік віком, а вдруг щось вийде. Отже, я взяв, я покажу все, моє право показувати, як кажуть, на собі деякі речі. Зараз я покажу, що ми робили, який був результат. В першу чергу я методом, як ми кажемо, відповідності вплинув на там, де проєктується вухо. В нього праве вухо чуло гірше, ліве краще. І я вирішив вплинути спочатку простим методом, потім сів подумав і поставив йому так звану ще абстрактну схемку. Тут. Як я вже розказував, показував, у нас постійно, це був мужчина, ліва рука, і в нього праве вухо почувалося гірше. Я взяв голочки і просто на вухо поставив, там, де воно проєктується, і взяв, враховуючи, що це вікові категорії такі, що вже там і внутрішнє вухо, зона пірамідки зацікавлена, методом 3 точок. Поставив на висок, яка розказує, як зернятки ставляться, там теж можна. І 3-ю голочку поставив, чуть-чуть нижче, там, де щелепа, вище складочки, отут. Це називається методика, метод 3 точок. Навіть якщо ви, ті, що починають працювати, може, медичні працівники, ставити діагностично їхній діагноз, східний і наш, не завжди, кажуть, так себе заставити переломити, можна. Плюс про дзеркальне відображення, як я говорю, всі парні органи дзеркально відображуються. І я, на всякий випадок, поставив йому на ліве вухо просто, хоча воно чуло ніби краще. Оце була методика 3 точок, голочками поставили. Враховуючи те, що згідно східним методикам, за вуха, функцію вух відповідає меридіан нирок. Не знаю, яким чином вони це встановили. Я думаю, що, може, на самі нирки, скоріше всього, це наднирники, які виробляють досить багато хімічно активних речовин, які впливають на весь наш організм. І, очевидно, вони методами, кажуть, тика працювали, що можна вплинути. І оскільки шум відносить до категорії сухості, і хвороба мужчини хронічна, це вже не тепло, не волога, це вже сухість. Оскільки він ще чує, це значить, це не є категорія холоду, бо як холод, це вже остання стадія хвороби. Я взяв меридіан нирок, і собі, значить, сухість, точка сухості, точка волога, вітер, тепло, волога, сухість. От у нас тут точка сухості. І ми проти тока енергії поставив сухость, я тормозив. Чуточку нижче треба. Так. А згідно законів
біоритмики на сухість нападає тепло. І я на меридіані нирок стимулював точку тепла. Вітер, тепло десь у цій частині. От така схемка вийшла. Ну, це для лікарів, які все-таки займаються суджок, це для них буде цікаво. Ми поставили раз. От він сидить, я задаю питання. Кажу, які у вас відчуття в області ваших вух, особливо правого вуха, яке погано чує? Він каже, знаєте, появилось відчуття тепла, і тональність шуму помінялася. Він став більш таким дзвінкішим. Не шипить, а такий дзвінкий. Ми ним займалися 3 дні підряд. Шум суттєво зменшився, слух суттєво покращився. Каже, все, жінка на мене вже не кричить, вона зі мною розмовляє нормально. От. Я навіть не сподівався, що буде такий результат. Ну, ми до 5 днів закріпили. Кажу, якщо буде якась проблема, ви все-таки підходьте. Він мені перезвонив, каже, нормально, дивлюсь телевізор, розмовляю з дружиною. Слух, звичайно, не є ідеальний, але в порівнянні він є кращий. Бачите, ми знову зачепили стадії хвороби. Якщо ми чітко встановили, в якій стадії знаходиться хвороба, і приймаємо це для виробітки рецепта, то досить непоганий результат. Ну, тепер для загалу, ті, що не мають медичної освіти. Я повторю, кожна хвороба проходить певні стадії. Точка вітру, ніхто не звертає на це уваги. Ну, стадія вітру. Лише лікар, який знає ці методики східні, може вам по пульсу чи по деяких симптомах встановити, у вас починається отака проблема. Не всі пацієнти на це звертають увагу. Далі хвороба приходить в стадію тепла. Тут пацієнт вже починає відчувати неприємності. Ну, я голочки зніму, хоча в мене з слухом все в порядку, так що ми не будемо себе заставляти мучити. Коли стадія тепла, пацієнт вже відчуває, йому неприємно, є якесь відчуття розпирання, може бути помірний якийсь біль. Він же тоді звертається до лікаря. Немає значення до якого. Чи це до звичайного лікаря, чи того, що займається східними методиками. І лікар вже на цій стадії може вам більш-менш гарантувати добрий результат. Бо якщо ви прийшли в стадії вологи, це вже все буде трошки тяжче, тому що вже орган набряк, там йдуть певні процеси, такі важчі. І, відповідно, лікувати тяжче. Якщо ви прийшли в стадії сухості, ще важче. Але все одно піддається. Коли ви прийшли в стадії холоду, результат може бути сумнівний, або, як ми кажемо, паліативний. Трошки зменшується біль, чуть-чуть функція може бути покращена, але не більше. Тож, будь ласка, яка б у вас не була проблема, підніміться з свого дивана, не ковтайте знеболюючі таблетки пачками. От болить, у нас же як тут на Галичині кажуть, жиби не боліло. От я зараз займаюся однією людиною, яка пила діклофенак жменями. Болі в спині, працювати треба. Людина відповідальна, не може. І от ми зараз стикнулися, що в неї є певні проблеми. В неї категорія вже сухість, вже наближилась до холоду, бо вже оті таблетки знеболюючі дають мінімальний ефект. Добре, що в неї міцна система травлення, не появились виразки, і печінка все переварює. Тобто людина ще має такий запас здоров'я. От я вам продемонстрував, як можна, коли пацієнт звернувся, навіть в такій стадії досягнути результату. Тепер ми звернемо увагу ще на таку проблему. Як я раніше говорив, розказував в минулих темах, є така хвороба, називається поліостеоартроз. Так ми її назвали. Це коли всі суглобчики починають трошки припухати, деформуватись. І, відповідно, пацієнт страждає. Якщо робота не дуже пов'язана з якимись точними рухами, це терпимо. Але це як лікарі, особливо хірурги, музиканти, це для них трошки проблемно. Значить, всюди, де є суглобові поверхні, а їх в нас дуже багато, кожен хребець в хребті
має кілька суглобових поверхонь. І хрящики, які там є, вони повинні нормально живитися. Це що включає? Правильна фізична активність, правильне харчування, лікування хронічних запальних процесів. Це є мігдалини, зуби, гайморові пазухи, і всі органи, що знаходяться в нас в животі. Тоді оця проблема поліостеоартрозу у вас може догнати лише як вам виповниться 80 років. І отже, давайте ми подумаємо, як вплинути методикою суджок на цей поліостеоартроз. Все, що простіше для всіх нас, це порядок на кухні. Я в кожній темі, не в кожній, майже в кожній повторюю, киплячий жир до 30 організм нас нормально переварює. Якщо після 30 жир, який кипить, він з стадії вологи переходить в стадію холоду. Значить, організму, щоб його засвоїти, треба витратити досить багато енергії і хімічних речовин. Це є підшлункова залоза, печінка, просто система травлення, ще інші ендокринні органи. І якщо ми грузимо їх постійно, вони перестають правильно працювати, і тоді оці речі нам починають відкладатися на судинах, на суглобах, всюди, де є нагрузка, там вони і відкладаються. Значить, правильне харчування, я знову повторююсь, це є жир сирий, м'ясо видавати переважно говядині, кріль, курка, свинина теж може бути, копчені речі дуже обмежувати. Бо там теж є деякі сполуки, які негативно впливають. Тепер безпосередньо знову підійдемо до методики суджок. Беру знову свою ліву руку і нагадую, всюди, де в нас є суглоби, шийний відділ хребта, 7 хребців. Вони між собою спілкуються, в них є суглобові поверхні. Так, беру я знову свого асистента сюди ближче. Повертаю. Тут є 7 хребців. Вони всі між собою спілкуються. Є в них поперечні відростки, вони невеличкі. Колись були ребра, в нас йшли аж до самої шиї, тепер вони тут кінчаються. В гадюки ребра йдуть до самої шиї, від хвоста до шиї. У нас немає. Є поперечні відростки. Вони між собою спілкуються. І якщо ви, людина не дуже гонорова, йдете, голову туди, сюди, повернули, сюди, сюди, ви їх масажуєте. Різких крутящих рухів робити не треба. І нагадую знову, берете твердий, можна взяти олівчик і періодично оцю зону, гранчастий олівчик, отак масажуєте. Ви розмасажували, тут кровообіг покращився, і синхронно це робиться там. І одночасно, рефлекс ми викликаємо. Нема рефлексів, немає життя. Чому я звертаю на шийний відділ? Це, як говорив професор Пак, як секретар перед кабінетом директора. Він пропускає інформацію вверх в головний мозок і з головного мозку вниз. Без шийного відділу спинного мозку нам складно справитись з внутрішніми проблемами. І від того, які хімічні речовини виділяються в нас на кінчику нервових волокон, такі ми маємо проблеми на периферії. Якщо вони все якісно і правильно виділяються, обмін речовин йде правильно. Неправильно ми маємо неприємності. Так от, вплинули ви на кухні, навели порядок, шию свою не забуваєте, фізично активно рухаєтесь. І якщо у вас є головні болі, головокружіння, це я вже не раз говорив, значить проблема шийного відділу хребта. 100% у всіх, я вже спостерігав не один десяток пацієнтів, які приходять і проблема в шийному відділі хребта, 100% буде проблема в поперековому відділі хребта. Така закономірність статистика. І якщо ви будете впливати тільки на шийний відділ, добре, не забудьте, навіть коли вас не турбує зовсім поперековий відділ, не забудьте зробити гімнастику, розмасажувати свій хребет. І тут попробувати знайти болючі точечки,
їх помасажувати. Знову ж нагадую, накласти зернятка, щоб вони працювали. Таким чином ви відстрочите оці явища поліостеоартрозу. Ну, ще раз нагадую, знову нагадаю про суглоби. Оцей суглобчик – це кисть, лікоть, стопа, коліно, ну і тут стегнові. Їх теж періодично розмасажовуйте. От коли ви їдете в транспорті, вам, щоб лишній раз не сидіти в телефоні, ви лучше розмасажуйте ті суглобчики. Тоді буде кращий результат. Якщо у вас все-таки пацієнтів, які нас слухають, появляться якісь проблеми більш конкретні, задавайте питання, я попробую тоді якось більш детально сказати, бо я мушу загальними фразами розмовляти. Добре, наразі дякую за увагу, до зустрічі.